Війна об'єднала українців. Певно, нема в Україні людини, яка б не мріяла про перемогу. Кожен намагається докластися до неї як може. Хтось донатить, хтось організовує благодійні заходи, допомагає переселенцям. А хтось і взагалі воює на фронті. Перший, другий, третій, четвертий – вогонь. Моральний дух солдатів намагаються підтримати волонтери, артисти, політики. Неабиякий вклад роблять і діти. Моя рука на твоєму серці. Б'ється разом з ним. Перемагай разом з ним. Бо допоки б'ється твоє серце, воїне, ми живемо. Допоки кров пульсує жилами, перемога буде за нами. Моя рука на твоєму серці. Це студенти Берегівського медичного коледжу. Цей флешмоб влаштували на підтримку військових у жовтні. Пісня, танець, теплі слова. Все організували самостійно. Цей значок, ця емблема означає «Моя рука на твоєму серці», щоб військові не втрачали надію, ми їх підтримуємо, щоб вони знали, що ми з ними, щоб вони не здавалися, і ми віримо, що все буде добре. А це Мар'ян. Він студент Ужгородського училища торгівлі та технологій харчування. У руках маркер, замість зошита – синьо-жовтий стяг. На ньому хлопець написав свої побажання військовим. Наш заклад був проведений за, знаємо, якої важкої ситуації в Україні. І наше училище хотіло показати, що весь український народ, він є спільний, дружній і дуже сильний, який витримає це все, що сталося. І будемо надіятися, що цей весь жах, який твориться у нас на Україні, що він скоро закінчиться, і над нашим небом буде все мирно і буде світити гарно сонечко, так як воно світить тепер. Цей прапор розміром 12 на 6 метрів приїхав в Ужгород з Перечина. Та перед тим об'їздив усю Україну. Мандрував саме закладами професійно-технічної освіти. Сьогоднішня акція – це ще раз підкреслює, що у нас діти патріотичні. Судячи по тому, як від душі вони декламують, співають, вони талановиті діти. Це іменно ці зернята, яким сильний наш народ. І я тішуся від того, що в нас є такі патріотично налаштовані учні. Вони передали захисникам найкращі свої побажання, мали можливість долучитися не просто до акції, а й написати побажання на національному прапорі, який тут був. Тому я вважаю, що цей чудовий день, прекрасний день долучення до акції ще раз вселяє у всіх нас віру у перемогу, віру у Збройні Сили України і віру в перемогу. Близько 200 студентів долучилися до урочистого дійства. Щирі теплі слова нашим захисникам написали і викладачі. Ми віримо, що завдяки їм, ми дякуємо кожному з них, що ми переможемо. Все буде Україна. Повертайтесь живими. Ми любимо вас, шануємо, молимось на вас. Хай вас Бог береже. Повертайтесь живими. Слава Україні! Героям слава! А так розгорнули стяг-мандрівник студенти Ужгородського центру ПТО. Із Закарпаття цей стяг передадуть Збройним силам. Власне, студенти вірять, що така моральна підтримка допоможе нашим воїнам здолати агресора. Хоча нерідко саме молодь долучається до допомоги армії ще й фінансово. До прикладу, цей співочий колектив під назвою «Артбатальйон» об'єднав студентів Академії культури і мистецтв. Їх об'єднала війна. З того часу колектив організував далеко не один концерт по збору коштів для ЗСУ.
В нас сьогодні буде дійсно, я думаю, гарний змістовний виступ з патріотичними композиціями, з популярними українськими композиціями. Якщо трішечки сказати про сам проект арт-батальйону, він виник буквально в перші дні війни. В кожного свій фронт відкрився, і ми з студентами сіли, подумали, єдине, що ми можемо зробити, це волонтерити, як і вся країна, і мистецтвом своїм допомагати солдатам. Молодь, діти, студентство Закарпаття щиро вірять, що перемога України вже не за горами. І своїм прикладом доводять, що допомогти її здобути може кожен.